Вперше за багато років відбулося спільне святкування Дня українського та російського флоту в Севастополі. Далі про те, як відзначали своє професійне свято моряки у місті-герої. Севастопольці стали свідками одного з наймасштабніших за останні декілька років морського параду. Красу та велич українського флоту демонстрували більше 30 кораблів та 5 тисяч військовослужбовців. Дорогі друзі, в этот праздничный день поздравляю всех, чья судьба связана с морем. Желаю вам и вашим семьям крепкого здоровья, счастья, благополучия, новых успехов в службе и работе во имя процветания наших народов. Честь и слава морякам! Під час урочистостей усі охочі мали змогу побачити масштабне дійство за участі військ берегової оборони та загонів спеціального призначення, а також озброєння та техніку флоту. Та велич українського флоту насамперед вимірюється не кількістю чи потужністю техніки. Найголовніше – це люди. І про їхній добробут треба дбати. Проблема накапливалась годами. Годами это очередь в 45 тысяч человек накапливалась. К сожалению, мы не можем этот вопрос разрубить одним махом. Но вместе с командованием флота, вместе с Севастопольской администрацией мы будем прилагать все усилия. Мы сдвинем этот процесс с мертвой точки, я вам гарантирую. Пріоритетним питанням для вітчизняного флоту є модернізація та оновлення морських суден. Наразі на деяких кораблях класу корвет замість імпортного встановлене вітчизняне обладнання. Флот живий, на ходу і готовий виконувати задачі по захисті національних інтересів. Це найголовніше. Парад у Севастополі довів: Україна – морська держава зі своїм власним військовим флотом.